До нашого ефіру долучається Петро Олещук, політичний експерт. Пане Петро, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Доброго ранку! Пане Петро, ну от ми бачимо нові здобутки російської армії, так би мовити, оцей форум «Армія-2022». Там, ну, власне, показані тільки підробки і застаріле устаткування. Навіщо, от, на вашу думку, все це? Ну, ви розумієте, у мене таке відчуття, що російське керівництво, воно намагається навіть в цій ситуації, яка є, робити вигляд, що начебто все у них нормально. Тобто, знаєте, створювати такий собі своєрідний сурогат нормальності. Що нічого, знову ж таки, не змінюється, все йде за планом, так звана спецоперація, ну, от вона собі йде, але там все прекрасно, а в Росії нічого не змінюється, вони і далі продовжують підтримувати оцей свій імперський культ і ілюзію імперської величі. От я думаю, тут єдиний сенс. Хочу поговорити з вами про Кримську платформу, тому що от десятки країн та організацій і от три лідери з G7 підтвердили свою участь у цьому заході. І це вже другий саміт, направлений на деокупацію півострова. Які от рішення мають ухвалити на ці зустрічі, як ви думаєте? Ну, мені в цій ситуації не так просто це прогнозувати, але я хотів би відзначити, що через рік після того, як перший відповідний захід в Кримській, форматі Кримської платформи прийшов, і тоді, власне, вперше за тривалий час Україна знову актуалізувала питання Криму, незаконно окупованого Росією. Зараз, я думаю, що тло для обговорення цієї проблеми, проблеми звільнення українського Криму, буде абсолютно іншим. Так або інакше, в умовах війни, яка триває, в умовах російської агресії проти України, питання Криму знову ж таки актуалізувалося, як не так давно в своєму виступі казав президент Зеленський, що те, що почалося в Криму, те в Криму має завершитися. Тому що лише повне звільнення української території, всієї конституційної, може зробити умови для того, щоб був стабільний мир і нарешті Україна могла впевнено дивитися в майбутнє. Тому зараз питання Криму стає як ніколи, ну не як ніколи, а як стає настільки актуальним, як воно не було досить довгий час. І останні події військового характеру в Криму, які не мають офіційного тлумачення з боку України, але тим не менше викликають загальну увагу. Я думаю, вони так само створюють певне тло для того, щоб питання Криму знову ж таки повернулося в світовий політичний дискурс. А які конкретно будуть заяви, ну, звичайно, зараз прогнозувати важко, але те, що питання Криму знову, як то кажуть, на часі, причому дуже серйозно на часі, це факт. А як ви думаєте, які країни-учасниці от платформи можуть допомогти у деокупації наших земель? Ну, я думаю, що практично всі, хто можуть надавати Україні озброєння, серйозне озброєння, сучасне озброєння. Тобто, от якщо, наприклад, все ж таки рік тому, коли президент Зеленський, скажімо так, вперше зібрав Кримську платформу, тоді все ж таки у нас зберігалася установка на те, що Україна налаштована на звільнення своїх територій саме дипломатичним шляхом, шляхом відповідних переговорів з залученням західних партнерів України. Тобто такий спосіб. Зараз, знову ж таки, все ж таки ми повинні розуміти, що очевидно, реалії вимагають від України здобути перемогу над Росією саме в військовий спосіб і вже на основі цієї військової перемоги переходити до звільнення українських територій. Тому так або інакше питання озброєння, питання допомоги Україні в плані озброєння, воно все одно буде одним із ключових, що, однак, не виключає дипломатичних зусиль і інших можливостей для того, щоб тиснути на Росію. Але, ну, все ж таки, як не крути, але саме на полі бою все буде вирішуватися. Ну, от Росія, вона ж воює і на інформаційному полі. Як ви вважаєте, от яка роль російської пропаганди досі залишається у псуванні нашого іміджу? І чи не послабилася ця от власне роль російської пропаганди? Як вдало ми протистоїмо цьому всьому? Ну, ви знаєте, вона не послабилась, вона посилилась. Тому що по мірі того, як Росія приходить до розуміння того, що
принципі вони не можуть і не зможуть саме у на полі бою перемогти Україну, розгромити Україну, окупувати всю Україну. По мірі цього Росія переходить саме до психологічного тиску. Тобто те, що, наприклад, Росія поводить себе як держава-тероризм, терорист, використовуючи саме терористичні засоби, тобто постійні неспровоковані атаки на цивільних, масові вбивства, залякування, в тому числі і залякування з допомогою ядерного шантажу, все це є відображенням того, що вони не мають суто військових способів досягнути тих цілей, які вони мають перед собою, тому переходять до відповідного тиску. Тому насправді російська пропаганда стає все більше, вони починають все більше витрачати на це ресурси, не лише в Україні, тому що для них дуже важливий об'єкт – це Захід, де вони просувають тези про те, що не треба підтримувати Україну, що не треба допомагати Україні, що зброя в Україні неефективно використовується, кудись там зникає і тому подібне. От треба відповідним чином це все розуміти. Тому я думаю, що навпаки, загрози в цьому контексті не лише не зменшуються, але й зростають. І вони будуть зростати і надалі. Нам треба до цього бути готовими. Пане Петро, зараз Литва виступає дуже активно проти того, щоб росіянам видавати взагалі візи і шенгенські, і звичайні, для того, і туристичні, для того, щоб вони могли подорожувати Європою. І тут от в Європі зараз йде дискус, тому що фіни, вони кажуть, що можливо і не треба видавати, але не будемо анулювати вже ті візи, які видали. Німеччина виступає проти того, щоб анулювати в'їзд росіянам. Як ви вважаєте, чи буде якесь загальне рішення цього питання? Ну, я не думаю, що воно може бути достатньо швидким. Це факт. Але так або інакше, коли українці піднімали це питання, і вони піднімали це питання як на приватному рівні, так і на найвищому державному рівні, і Зеленський про це казав в своїх зверненнях, що, в принципі, не можна допускати, що, наприклад, громадяни Росії, в той час як Росія знищує Україну, і вбиває масово українських громадян, що вони там якось відпочивають, живуть звичним життям в країнах Європи. Це трохи, м'яко кажучи, є абсурдним. Тому підтримка цих рішень в Європі є, ми це побачили. Це Балтійські країни, це Фінляндія, це Чехія, це Польща, яка вже припинила видавати візи для росіян. Є і опоненти. Як і стосовно будь-якого рішення щодо санкцій проти Росії. Тут, звичайно, так само буде. Звичайно, що будь-яке рішення буде достатньо складним. Але я все ж таки думаю, що певний злам, він потроху починає відбуватися в усіх країнах Європи. І це абсолютно очевидний факт, я думаю. Тому не треба чекати, що це рішення буде ухвалено завтра, але я думаю, що відповідний рух в цьому напрямку він триватиме. Пане Петро, сьогодні Ердоган, Гутерреш та Зеленський зустрічаються у Львові. Якою стане головна мета от, власне, цієї зустрічі? Тому що от ЗМІ називають цю зустріч пошуком мирних рішень. На вашу думку, про що там будуть говорити? Тільки, будь ласка, коротко. Знову ж таки, насправді розраховувати на знаходження якихось мирних рішень в глобальному контексті не доводиться. І, в принципі, Україна так само це все підкреслила неодноразово. Що для України мирне рішення – це може бути лише звільнення українських територій, виведення окупантів за межі України. Ну, а далі вже там обговорення про те, як окупант буде компенсувати збитки, як буде притягати до відповідальності військових злочинців, яких вони нам сюди послали. Це вже питання буде наступне. Зрозуміло, що ні про яку заморозку конфлікту мова йти не може. Про це неодноразово говорили всі представники української влади, від Зеленського і до Резнікова, Кулеби, Єрмака, усіх. Знову ж таки, треба це все розуміти і про це забувати, я думаю, не треба. Тому очікувати, знаєте, якихось відповідних проривів тут не доводиться. Але є багато питань, щодо яких все ж таки необхідно шукати якісь рішення, в тому числі дипломатичні. Ми пам'ятаємо, як дуже складно, але все ж таки було ухвалено рішення про так званий коридор
От для вивезення українських продуктів морським шляхом. От і тоді важливу роль у цьому рішенні відіграла саме Туреччина. Зараз питання номер один не лише для України, для всього світу. Це питання безпеки Запорізької атомної електростанції. Питання того, щоб звідти були виведені російські війська, при тому, щоб вони не завдали якоїсь шкоди, яка потім могла би перетворитися на катастрофу для всього людства. І тут, я думаю, багато запитань до ООН, тож не дивно, що очільник саме цієї міжнародної організації матиме можливість це все обговорити з президентом України. Пане Петро, з вами про це обов'язково поговоримо наступного разу. На жаль, ми дуже обмежені в часі. Дуже вам дякую за цю розмову і за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це був Петро Олещук, політичний експерт.